Не знаю, що стало зо мною, Генрі Гейне. Не варто думати, що свій ідеал нове покоління європейських інтелектуалів шукала виключно в мріях. Жадоба реальних знань прищеплена просвітителями, надалі лише зростала, проте систематичну освіту шляхетне юнацтво здобувала в гімназіях і ліцеях. Університети, принаймні на початку доби романтизму, були радше клубами для вільного обміну думками. У 20-х роках ХІХ століття досить вдалу спробу повернути університету його просвітницьку роль зробив відомий німецький філософ Георг Вільгельм Фрідріх Гегель. Він запропонував систематизацію наук, якої середня школа, гімназія, ліцей не давала. Гегель хотів повернути філософію з небес на землю, зробити її головною наукою, наукою наук. Він критикував філософів свого покоління за припущення, ніби існує якийсь ідеал поза людською здатністю ідеалізувати і якась істина поза людським розумом, будь-яке пізнання є людським пізнанням, наголошував Гегель. Однак це переконання було не на часі, адже за доби романтизму прагнення невимовного неможливого тут ідеалу вважалося обов'язковим для культурної людини. Водночас із систематизацією відбувалася спеціалізація наук, зокрема і гуманітарних. Знання накопичувалися в такому обсязі, що ідеал ученого енциклопедиста став недосяжним і поступився місцем ідеалу вченого спеціаліста. Тим часом Вельгельм Гумбольд, вивчивши чимало мов і літератур, Порушив як таку проблему розуміння. Наприклад, переклавши великий фрагмент з давньоіндійського епосу Махабхарата, він наполягав на тому, що європейська філософія не може дати універсальної картини світу, оскільки весь її апарат склався в європейській античності, тож не є загальнолюдським. Гумболь показував, що на Сході існують зовсім інші принципи мислення. Проти його ідеї рішуче виступив Гегель. Аж ось у дискусію філософів несподівано втрутився молодий поет, а зробив він це, написавши сонет, що розпочинався такими словами. Покинь Берлін із хмарами пилюки, з ріденьким чаєм, з людом, що взамід, все пояснити хоче Бога світ, набравшись гегелівської науки. Поетом, який дошкульно висміяв гегелівську науку, обстоюючи свою романтичну мрію, був Генрі Гейне. Християн Єоган Генрі Гейне народився в сім'ї єврейського торговця Дусальдорфі. Ренська область, до якої належало місто, була економічно розвинішою, ніж інші. Уже у 1805 році після приходу французьких військ тут було скасовано феодальні повинності і запроваджено прогресивніше законодавство. Тож з Малку Гене міг бачити не лише феодальну відсталість країни, а й паростки нової Німеччини. Протягом 1810-1814 років Генрік навчався в Дусельдорфському ліцеї, але покинув його, не отримавши атестата. За сімейною традицією він мав готуватися до вступу в комерційне училище. Наступного року юнак працював у конторі багатого банкіра у Франкфурті на Майні, а ще за рік продовжив вивчати комерцію в Гамбурзі у торговій фірмі свого дядька. У 1817 році відбувся перший літературний виступ Гейна. тоді в журналі «Гамбурський страж було надруковано його юнацькі вірші, присвячені нерозділеному коханню до кузини Амалії. У 1819 році поет опанував юридичні науки, філософію та літературу в Бонському університеті. За рік він перевівся до університету в Геттінгені, але невдовзі був виключений через участь у дуелі. У 1821 році Гене знову став студентом тепер уже Берлінського університету, де слухав лекції самого Гегеля. У 1824 році поет вирушив до Веймара, сподіваючись познайомитися з Гете. і того таки року повернувся до Геттінгенського університету. У 1825 році Гене захистив дисертацію на ступінь доктора права. Відтак поет відвідує Англію та Італію. У 1831 році приїздить до Парижа. Підпавши під чари буремного життя міста революціонера, Гейне стає його мешканцем. На той час повернення до Німеччини загрожувало митцеві арештом за гострі політичні твори, та й згодом він побував на батьківщині лише двічі, щоб навідати матір і влаштувати справи з видавцем. У французькій столиці, столиці Генне познайомився з багатьма видатними людьми, серед яких були письменники де Бальзак, Жорж Зант, Ганс Христіан Андерсен, композитор Вагнер, філософи. Лассаль Маркс. З останнім у поета склалися дружні стосунки. Гене підтримував ідеї Маркса що до перебудови світового устрою на підвалинах соціальної справедливості. Важливу роль у становленні світогляду митця в останній період життя відіграла також учення. Утопічних соціалістів, зокрема Сен-Сімона. Ідеї цього філософа відобразилися в першому розділі поеми Німеччина Зимова казка, написаної Гейне у 1844 році. В основу сюжету твору автор поклав мандрівку Німеччиною. За простими лірічними історіями прихована гострий політичний конфлікт. Образ батьківщини змальована в чіткому, часовому і просторовому вимірі. Простір твору це територія Німеччини, кожний розділ певна місцевість, водночас реальна і умовна. У центрі авторської уваги сучасність, хоча поет іноді і звертається до наполеонівської доби або часів, що вже стали легендарними. Події на Батьківщині глибоко хвилювали Гейна. Поразка революційних сил по всій Європі викликала в нього тяжкі роздуми. Почуття гіркоти і зневіри, песимістичний погляд митця на хід історії втілилися у збірці Романсеро, що вийшла друком у 1851 році. Від 1848 року гейне був прикутий до ліжка тяжкою недугою. Цей час він називав матрацною могилою. Останніми словами майстра були писати папір-олівець. Поховали поета на пагорбі Монмарт у Парижі згідно з його бажанням без церковної служби та промов. У Німеччині, а згодом і в усі в Європі, Гейне став відомим після оприлюднення збірки книга пісень, до якої увійшли його ранні лірічні вірші. Збірка складається з чотирьох розділів: юнацькі страждання, лірічне інтермецо, знову на Батьківщині» і Північне море. Юнацькі страждання найромантичніший розділ, вірші якого пройняті тугою нерозділеного кохання. Ліричний герой увічає. він сприймає свою трагедію як найбільшу у світі. Життя і смерть борються в його свідомості. Ліричне інтерметсо зображує страждання як одвічну, але завжди нову історію. Це примиряє ліричного героя життям, журбу заступає світла печаль. Найвідомішим серед поезії другого розділу книги пісень є інтермецо номер 33 на півночі Кедр Одинокий. Тема розлуки прощання центральна в лірічному інтермецо. Кульмінацією її розвитку є знаменитий вірш, коли розлучаються двоє. У розділі знову на Батьківщині любовні переживання сприймаються вже крізь завісу часу. Коли ж розчарований ліричний герой полишив рідний край, тепер, повернувшись, він дивиться на все просвітленим поглядом. Юнацькі страждання, дорогі для нього, лише як спогади. Саме до цього розділу увійшов вірш Не знаю, що стало зо мною, присвячений Лорелей. Це образ із давньої німецької легенди, у якій йдеться про небезпечну скелю біля річки Рейн. При світлі місяця там нібито з'являється золотокоса красуня і співає чарівних пісень. Її заманливий голос занапащає всіх, хто його почув. Колись Лорелей через наклеп розлучилася з коханим. Зазнавши горя і сорому, вона хотіла втопитися. Але божество рейно подарувало їй дивовижну силу голосу, згубну для мандрівників. За умовою дівчина мала бути байдужою до їхнього болю і не плакати. Тим часом наречений Лорелей повернувся, щоб її врятувати, але під впливом чарівної пісні потрапив у водоверть. Почувши його голос, Лорелей не стримала сліз і, кинувшись на допомогу, загинула. Саме Гейне зробив цей сюжет популярним, його вірш став народною піснею Лорелей втілює небезпечну сили кохання, складного загадкового почуття, яке дуже важко збагнути. У розділі Північне море лірічний герой, переживши розчарування і біль утрат, прагне жити в унісон з природою, відчувати себе малою і водночас невід'ємною часточкою Всесвіту. Тепер неспокій минулого видається йому марнотою романтичними мріями та ілюзіями. Назвою книга пісень Гейне визначив жанр і художні особливості своєї лірики, її теми і мотиви почасти запозичені з німецького фольклору, форма багатьох поезій близька до народної пісні. Вірші Гейне часто схожі на ліричний монолог, а явища природи в них становлять паралель з почуттями ліричного героя. Образи генівської збірки завдяки справжній пісенності і природності увійшли до широкого вжитку європейській поезії. Що ж до німецької літератури, то, на думку дослідників, саме гейне надав рідній мові досі непритаманної їй Стилістичної легкості і витонченості. Історія переживань ліричного героя, книги пісень образно передає світосприйняття молодого митця, який перебуває у глибокому конфлікті зі світом. Зміст перших розділів збірки не вичерпується нещасливим коханням поета до багатої родички. Теми нероздільного кохання у книзі пісень є лише художнім відображенням трагічної Самотності героя. Ліричний герой книги пісень переконаний, без любові немає щастя, без щастя неможливе життя. Цю доволі поширену ідею гейна висловив так палко і просто з таким нестерпним болем, що це вразило німецького і завдяки численним перекладам світового читача. Лірика гейна насичена такими ознаками повсякденності, що змушують повірити в щирість почуттів ліричного героя. Вони, за словами критиків, переносять романтичний настрої з космічних висот до бюргерської вітальні. Крізь ліричну піднесеність прохоплюється іронічна інтонація, завдяки іронії гейна. Вивищується над своїм ліричним героєм, автор завжди мудріший за того, про кого розповідає. Крім вільних поетичних форм, зумовлених жанровою своєрідністю, книги пісень до збірки увійшло чимало поезій, строгих канонічних жанрів, як от сонет, балада, романс. Перший переклад з Гейна з'явився в Україні у 1853 році ще за життя поета. Це був вірш Жінка із циклу романси, який входив до нових віршів. Надалі за джерело для перекладів правила здебільшого книга пісень. Поезії з розділів юнацькі страждання, лірічна інтермеце, знову на батьківщині перекладали багато разів. Відома балада про Лорелей налічує тепер уже понад 10 перекладів. Не раз поверталися перекладачі і до інших віршів німецького митця. Протягом другої половини 19 та перших двох десятиріч ХХ століть не було жодного значного українського поета, який не звертався б до лірики Гейна. Навіть більше її перекладали не лише ті митці, у власному доробку, яких були поетичні твори: Старицький, Петькович, Куліш, Грабовський, Римський та інші, а й такі майстри української прози, як Панас Мирний. Стефани Коцюбинський.